Вітаю, з вами програма «Сам собі господар». І сьогодні ми поговоримо про осінньо-зимову посадку плодових культур. У нашому випадку це хурма. Михайло Михайлович, скажіть, так, будь ласка, чи не пізно уже садити плодові культури або будь-які культури, попри те, що у нас уже були морози? Морози були, мінус 2 градуси, так, але земля не промерзла. І в свій час, і в радянський період, і зараз, хто не встиг раніше посадити, весь листопад і грудень присвячений посадці плодових, особливо плодових культур. Чому? Тому що от сніг пройшов, наприклад, 3 дні назад упав, дощ пройшов, і земля, ґрунт добре зволожений. Коли ми садимо у листопад, на початку, в першій, другій декаді листопада, у ґрунті не вистачає вологи. А ту воду, що ми беремо, це вода не така структурована. А зараз вода пішла із небесної канцелярії, як кажуть, структурована вода. Це, що стосується посадки осінньо-зимового. В свій час ми, ну, правда, у Молдавії, в Україні і в нас в Закарпатті, отут Невичанський сад, всю зиму садили. Грудень, січень і лютий навіть. Але, напевно, зими такі були. Зими були і не дуже м'які, але копали яму ночі причому. Я не буду розказувати, чому, старі люди знають чому. Бо Хрущов приїжджав і показав, що біля річки Ужа вздовж до Перечина має рости сад. І він був за 2 ночі і 2 дні посаджений. Саженців було, зараз саженців не вистачає. Ну, але менше з тим. Я би хотів поговорити з вами і з нашими телеглядачами про посадку такої цінної культури, як хурми. Що собою являє хурма? Хурма – це субтропічна культура, кавказька, далекосхідна культура, яка має в собі біля 500 сортів. Тобто, і саджають, висаджують її від Австралії до Америки. Я вже не кажу в Середній Азії, в наших колишнього Радянського Союзу, в республіках, на Кавказі мені кругом приходилося бути, а в нас в Закарпатті і в Україні не було. Зараз мені приємно сказати про те, що вже біля 20 років у нас плодоводи, селекціонери, агрономи і просто приватні виробники вже на своїх садах, на дачах мають різні сорти хурми. А я от недавно придбав 2 саджанці, а 3 у мене ростуть. Я минулого року висадив, але ще урожаю немає. А один уже 4-й рік йому. Думаю, що на майбутній рік буду мати і я урожай. Ну і слід пам'ятати про те, що хто садить хурму, повинен запастись таким своїм рідним терпінням. Так? Тому що хурма як на 4-й рік може плодоносити, так і на 16-й. Да, дивлячись від того, який сорт, як це вже селекціонери знають і говорять. Хоча дехто казав, що однорічний саджанець, на 2-й рік буде урожай. А я йому протирічу, бо такого не буває. Навіть такі культури наші, як груша і яблуня, зразу двохрічка урожай не дають. От, в мене груш є багато, 12 видів, але не будемо відключатися. От я хочу показати 2 види хурми. Починаючи від корольок, віргінська хурма. Різні, в різних регіонах різні сорти вирощують. У нас зенджимару, оцей сорт, який ви тримаєте, пане Іване. Чим він хороший? От у мене є вже 3 плюс 1, 4 і 2, 6. Саме цього сорту? Різних сортів. А от хурма зенджимару, вона йде як прекрасний запилювач. Тому що для кожної, якщо ми садимо яблуню, то, допустимо, Golden Delicious, Вагнера призової, Джонатан, потім Чемпіон і проче, для всіх цих сортів яблук треба 1-2 запилювачі. От так і для хурми. От в даному випадку є, у мене є сорт Хіакуми, білоруська, краснодарська сорти. Ну і ще не плодоносять, а деякі. А от отут є 2 сорти хурми. Бачите, плід це що? Хурма це серцева ягода. Іменно плід називається ягода, внутрі якої є кісточки. З тої кісточки можна проростити невеличкі проростки саджанців. Це не викидайте кісточки, шановні телеглядачі, а в стаканчики з ґрунтом, з переноєм
покладіть одного зернятку у стаканчик, і, можливо, на весну, якщо ви будете поливати і доглядати, будете мати свої саджанці і весною пересадити. От насіння має бути вже готове. Готове насіння, як би кажуть, стратифіковане, від готове до посадки. Чим цінна хурма? Хурма, бачите, колір має жовтий, оранжево-жовтий або оранжево-червоний. Допустимо, росіянка, маленькі плоди, похожі як оці, це віргінські сорти, вони менші за розміром, але дуже солодкі, соковиті. Такі, як у нас говерла, корольок, віргінська хурма, вони більші в розмірах, багатші, але вони багаті вітамінами, біологічно активними речовинами. 0,4-0,5% мають жирів і білків, це по-перше. А вуглеводів 12-14%. Покращують вуглеводний обмін. Для серцево-судинної системи, для роботи печінки, для нирок – це прекрасний фрукт, як кажуть, ягода, чудова. Але для того, щоб її споживати, вона має пом'якнути. А пом'якне вона тоді, коли вона трошки, її треба, якщо ви її зриваєте, щоб вона ще не дозріла, то треба в морозильній камері потримати. Але, як правило, приватні господарі тримають хурму і беруть її потихеньку, зривають ті, які пом'якли. Бо є по ярусам. Які вже доспіли на самому дереві. Так. В верхньому ярусі будуть швидше достигати, а в нижньому повільніше. Але діло в тому, якщо ви і зірвете хурму, то вона може зберігатися до півроку і більше в холодильнику або навіть при кімнатній температурі невисокій. І буде поступово достигати. А ви собі 100 грам хурми в даний період кожен повинен з'їсти, щоб працювало ваше добре серце, нирки. Чим хороше? Вона виводить лишню воду із наших клітин. Хурма. Прекрасний. По-друге, болетамувальна, але саме багато збагачена вітамінами. Вітамін С, вітамін П, вітамін ПП, а каротини, жовтий, червоний колір – це каротини. Про вітамін А, який і вітамін Є. Для тих, хто має гіпертоніка або з низьким тиском, вона регулює наш тиск в організмі, в середовищі нашого організму, в клітинах і особливо в тканинах. І ще що характерно для хурми, що би я міг сказати. З хурми вона використовується як в кулінарії, так в медицині, так в харчовій промисловості. Ну, а зараз я би хотів, щоб ми приступили, розглянули наш саджанець і приступили до посадки. Ну, ось перед нами саджанець однорічка сорту хурми Зенджі-Мару, про який ми говорили. От візуально оцінимо цей саджанець. Дивіться, коренева система чудова. Подивимося перед посадкою, ми що робимо? Прирізаємо, бачите? Обновлюємо. Здорова коренева система. А раз здорова коренева система, то і наш саджанець однорічка дав прекрасний приріст. Бачите, 1,80 м. І навіть більше. Да. От місце привою. Місце привою. Він в чудовому стані. А тепер я хочу звернути наших покупців, шановних телеглядачів, на бруньки. Коли ви купляєте хурму і любий другий, в першу чергу оцініть стан кореневої системи і оці бруньки на стовбурі, на нашому майбутньому стовбурі. Так, бачимо. Бачите? Про що вони нам говорять? Вони говорять, що саджанець прекрасно розвивався, коренева система здорова. Хто його вирощував, прекрасно його за ним слідкував. Чому? Хурма любить полив. Не дивлячись на те, що вона росте у сухих місцях, але там волога є. Хурму треба дуже добре залити водою. От бачите. І ми її так посадимо. Потримайте, ми заздалегідь, Іванко, підготували яму. Яму ми підготували. І те, про що ви говорили, дійсно видно, що земля не промерзла. Так? Не, тут спокійно так можна садити. Ще можна садити і до 20 грудня. Що нам потрібно? Що нам потрібно? В першу чергу
ми ж говорили, що хурма, а я не сказав, зараз добавлю. Хурма містить, крім того, що є вітаміни, я назвав білки, жири, вуглеводи, особливо вуглеводи і вуглеводний обмін. Але вона містить кальцій, марганець, магній, залізо і другий солі мінеральних речовин. Так от нам потрібен що? В першу чергу це дерев'яний попіл. Угу. Тому що тут є калій, кальцій, а кальцій – це є основа, це структура для побудови, для росту. Хурма росте на кам'янистих ґрунтах, особливо на Кавказі. Це Грузія, Вірменія, Середня Азія. І навіть в наших зонах, там, де є кремній, вона прекрасно себе почуває. Чому? Тому що кремній зберігає тепло у ґрунті. По-друге, просочується вода. І не збиває, і коренева система прекрасно дихає. Тому до попілу я добавив трошки гравію. Дивіться, беремо лопатку, тут є і гравій. Так, помітно, так. От, гравій, і засипаємо. От, чуєте? Тому, бо наші ґрунти суглинок, сірі лісові ґрунти у лісостеповій зоні, не треба бояти, якщо ми вдруге давали по лопатці, тобто 300 грам, 400 дерев'яного попілу, тут можна дати пів кілограма і більше. Так. Тепер ми цей перемішуємо із ґрунтом, щоб наша коренева система могла прекрасно дихати. І тепер обільно заливаємо водою. Ну, у нас літрів 12, ми все даємо одразу чи ні? Можемо дати 6, а зверху ще 6, щоб убрати повітря. Тут у мене є перегний, вапно гашене, щоб прокислити ґрунт, бо хурма якраз не любить кислі ґрунти. І от, бачите? Знову перемішуємо, робимо таку болтушку. І ставимо саджанець. До речі, хотів ще запитати вас, так, наскільки вглиб треба посадити наш саджанець? От вглиб посадимо так, щоб сховати. Якщо у яблуні і груші бажано місце приводить, щоб було на поверхні ґрунту, то тут навпаки. Тут навпаки. От ми мусимо посадити вище хоча б на 5 сантиметрів. Угу. Тому що все-таки у нас морози бувають до 20 градусів, вона витримує хурма. І інжир. А вже якщо буде більше, як в цьому році, у лютому місяці. Щоб не промерзне, то ми можемо. І місцем приводу ми ставимо до на південь. Зрозуміло. А з тою стороною на північ. От північна сторона. Так, я потримаю. Отак, тримайте, пане Іване, а я буду засипати. От так рівно і потихеньку. Бачите, ґрунт прекрасний. І трошки припідняти, щоб корінь собі став нормально. Все чудово. Бачите, ми вже дійшли до місця привою і далі. Робота ця благородна, бо труд на повітрі фізичний. Ще й корисний для здоров'я, так? Корисний для здоров'я. Рівняємо наш саджанець і знову легенько трамбуємо. От ми наш саджанець посадили, утрамбували, закрили місце привою. Тепер підсипаємо іще по часовій стрілці деревного попілю із гравію. Небагато. Зробили, не прикриваємо. І тепер, що саме основне, я би хотів звернути увагу всіх наших телеглядачів, хто собі садить або має, або вже посадив саджанці хурми або інжиру. Треба взяти білий аркуш паперу, 2-3 рази його обгорнути вокруг стовбура, до скільки можна, до верху. Угу. Чому? Тому що оці бруньки, це ж наші субтропічні культури південні, вони, щоб не замерзли зимою. Крім того, щоб зайці їх не пошкодили кору. Не пошкодили кору,
і миші. Потримайте, пане. А я більшу частину беру, обгортаю. І з самого низу, з місця привою. Отак. Гарно. У 3-4. Особливо знизу. Бо знизу саме більше. Якраз гризуни, так? Гризуни і холодне повітря. А потім наверху. Цю процедуру і шпаргу. Таким можна? Чином, так. Ми йдемо шпаргу доверху. Так? Так, тут тримаю. І тут зав'язую знизу. Це надзвичайно цінна і обов'язковий агротехнічний метод збереження нашого саджанця і боротьби із морозом, низькими температурами і гризунами. От ці плодоводи це прекрасно знають. Ще одну шпаргу. Давайте зробимо отак, ще, щоб потім під'яжемо і другу. Так, правильно. Ми наш саджанець підготували до зими, зав'язали. Можна іще й вище. Але якщо за зиму наші бруньки з точки росту, з верхівки, примерзнуть, нічого страшного, але ці будуть збережені. Угу. Весною, коли ми але ми ще не закінчили всю процедуру. Так. Весною треба буде обрізати на отакому рівні саджанець, щоб укріпилась коренева система і саджанець дав бокові додаткові тобто гілки. Формуємо його як дерево. Да, так, як дерево. Але зараз ми поливаємо нашим оце. Решта води лишилась? Решту води виливаємо. І що основне зараз? Вилили воду. Бачите, тут перегній і все. Лапно. Тепер беремо, подайте мені лопату, Іване. І беремо у другому місці ґрунт. А ґрунту у нас предостатньо. Беремо ґрунт і ґрунт треба отак, щоб цей папір був прикритий, щоб оце місце не було вільне. Так. От, накладаємо. Вода своє діло зробила. Але ґрунт не треба брати біля кореневої системи, вокруг, в проекції крони майбутньої. Угу. А ґрунт треба брати з другого зі сторони, у будь-якому місці саду. І гарно отак накрити. Якщо взяли із листками, з бур'янами, то вниз прикрити. Ми наш саджанець хурми сорту Женжимару підготували, посадили і підготували до зимівлі. І хай Бог його благословить. Хай він гарно росте, а потім радує наших покупців і нас своїми плодами і урожаєм. На цьому я би сказав, що процедура оця завершена. Тобто цілу зиму нам більше з ним нічого не потрібно робити, так? Ну, знаєте що, іще можна було зверху взяти тирси, опилки, так, щоб як піде сніг після святого вечора, то щоб краще і пригорнути сніг, бо сніг теж зігріває. І дає вологу нашій. А тут молоді, прекрасні коронева система, яка зразу піде в розвиток. Тому плодові саджанці краще садити осінню, ніж весною. Бо дехто весною запізнюється. А зараз у нас весняне сонце вже починається в кінці лютого, в березні, а потім в квітень оп'ять дощі, ідуть холод. Дехто чекає, як потепліє. Але волога з ґрунту пішла. І не вистачає вологи. А то, що ми поливаємо відром один-два, а треба тоді кожен третій день максимально по відрові води, а то й по два, влити, щоб саджанці пішли в ріст і в розвиток. Ось яка картина. Тому осінню ми б навіть зимою, от тільки перша декада почалася зими, грудень місяць, але вже достатньо вологи в ґрунті. Земля промокла. А для наших суглинків сирої лісостепової вологого ґрунту – це саме характерна ознака. Тому що як сонце піде, то наш ґрунт збивається у грудки, які такі тверді, як кажуть, що іскри летять, коли
крумплі садять. Ну що ж, наша програма підійшла до завершення. Сьогодні ми говорили про осінньо-зимову посадку плодових культур. У нашому випадку це була хурма. А з вами побачимося вже рівно через тиждень. До побачення. На все добре.